Привітали мукачівських вчителів, переможців конкурсу «Вчитель року» у номінаціях «Німецька мова», «Фізична культура» та «Фізика». Почали засідання Мукачівського виконавчого комітету з приємного. Далі затвердили порядок денний, а це 22 питання, та перейшли до справи. Підвели підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку міста за 2017 рік. Обсяг реалізованої продукції промислових підприємств та звітності за статистичними даними становить 2 млрд 196 млн 198 тисяч 900 гривень, або 10,6% загального господарського показника. У місто залучено 23 791 700 доларів США іноземних інвестицій. За 2017 рік до загального фонду міського бюджету міста Мукачево надійшло 505 529 800 гривень податків, зборів та інших доходів. Понад план надійшло 5 394 300 гривень. Виконання становить 101%. Понад 24 тисячі штатних працівників зареєстровано на 1891 підприємстві в Мукачеві. Середня заробітна плата у місті – 6713 гривень. Для порівняння, це вище на 5,6% середньомісячної зарплати на рівні області. А от середня пенсія у мукачівців минулого року була – 2134 гривні. Крім того, за минулий рік понад 747 тисяч гривень – борг по зарплаті працівникам заводу радгоспу «Мукачівський» та УТОСу. Розглянули члени виконкому питання у справах дітей та надання матеріальної допомоги. Надати матеріальну допомогу мешканцям міста в розмірі 310 949 гривень. Додатку це 11 мешканців міста Мукачева. Фінансування йде на дороговартість лікування. Також понад 76,5 тисяч гривень отримає родина трьохрічної дівчинки, яка після операції на серце потребує прилад для оклюзії дефекту. Далі затвердили ряд рішень про приватизацію квартир та будинків, внесли зміни до вартості послуг Мукачівського історичного музею. Тож з 1 квітня 2018 року послуга «Шлюб за добу» обійдеться закоханим у 2 тисячі гривень. Нагадаємо, цей пілотний проект запрацював у Мукачеві у липні минулого року і здобув чималої популярності. Затвердили також підняття ще одного тарифу. Оприлюднення проекту рішення про тарифи на перевезення пасажирів міським автобусним транспортом. Питання виникло тому, що звернулися перевізники щодо проведення у відповідність розміру тарифів на послуги міського пасажирського транспорту економічно обґрунтованими витратами. Розрахували, що повинно бути у них 2,5-52. З ними було зустрічі, обговорення, прийняли рішення, що 5 гривень. Варто додати, вартість проїзду зросте як на приватних маршрутках, так і на комунальних, так званих у народі «зелених» автобусах. Попри те, що вони фінансуються коштами платників податків міста, тобто нас із вами. Після оприлюднення рішення тариф винесуть на затвердження виконкому. Закінчили засідання затвердженням актів про нанесення збитків міській раді власниками землі, які без документів використовують ділянки комунальної власності.